Драма навколо театру «Корифей» в Кропивницькому продовжується. 31 липня у мережі з'явилося оголошення про прес-конференцію акторів театру, проте основним спікером виступив Олексій Дорошев. Я зрозумів особисто, що, на жаль, пан В'ячеслав Вандрашек був втягнутий в політичні ігри. Знаєте, коли пройде конкурс, це буде нормально. Я за те, щоб була програма предоставлена на колектив, ми роздивилися, прийняли спільне рішення, як це робиться в цивілізованому світі, вибачайте мене. І тоді ми зможемо дійсно співпрацювати, бо не раз вже було, приходили люди, показували свою програму, ми з профспілкою домовлялися з цією людиною, і людина працювала на розвиток. Якщо я не бачу цієї програми, то, вибачайте, я хочу знати. Актори театру не розділили бажання провідного майстра сцени. Для них дії чинного директора говорять більше, аніж програма. Навіщо йому писати свою програму, коли ми бачимо? Зайдіть в театр, подивіться, що робиться в театрі. Подивіться, скільки зараз глядача в залі, скільки поставлено вистав. Колектив просить не чіпати Вандрашика, він нормально працює. Слава Богу, прийшла людина, яка розуміє не тільки акторів, він розуміє ще працівників театру. Він все робить, щоб нам було добре. Все ж одна актриса підтримала ініціативу Олексія Дорошева. Вона вважає, що у чинного директора є всі можливості виграти конкурс, а ця ситуація сприяє його некоректному висвітленню. Інші ж актори так не думають. Моє враження від того, що просто зробили з Вандрашика жертву. Він своєю роботою свою програму вже озвучив. Навіщо ця колотнеча? Тому я розумію, для чого говорять Дорошев і Коваленко. Для чого? Поясню. А я вам скажу, для того, щоб на конкурсі він не пройшов. Вони завжди колотять. Позиція цього чоловіка принципово йти в конфронтацію з будь-якими директорами. Я скільки працюю в цьому театрі, Олексій Іванович завжди проти. Він, мабуть, народився з бажанням стати директором театру Кропивницького. Актори театру пишуть колективного листа до обласної ради з проханням не знімати їх керівника. Ми просимо залишити. І дати нам працювати. Просто ми тільки почали нормально працювати. Богдан Шевченко, Сергій Баренюк, телевізійні новини CBN.